А от найбільш популярною схемою серед ухилянтів залишається варіант з річкою Тиса. Про це в інтерв'ю виданню РБК «Україна» розповів Андрій Рубель. Це начальник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Як зазначив Рубель, здебільшого до організації схеми причетні жителі прикордонних регіонів, які і шукають клієнтів. Втім, наживатись на схемах бажає і кримінальний світ. За словами представника Нацполіції, після оновлення законопроекту про мобілізацію, вартість послуг зловмисників суттєво зросла. Раніше йшлося приблизно про 4-5 тисяч доларів, а от сьогодні ціна може сягати навіть 20 тисяч зелених.